У студії Юрій Савчин. Доброго ранку. Відсьогодні електробуси у Рівному почнуть ходити за новим 12-м маршрутом. Він сполучить мікрорайони Північний та Ювілейний. При цьому тролейбуси робитимуть кільце вулицю Волинської дивізії та заїжджатимуть до авторинку на Млинівській. Це буде найдовший у місті маршрут, його протяжність 24 кілометри. Для нього тролейбусне управління придбало 3 нові тролейбуси української збірки з автономним ходом. Вони долатимуть без дротів 5,5 кілометрів. 7 тільки ходить, а 9 ходить туди, на автовокзал. А якщо хочеш в центр, то тільки один маршрут. Приходиться стояти, особливо коли зимно, коли холодно, коли мерзнуть, приходиться мерзнути. А зараз ми задоволені будемо, коли нам уже налітку більше пускають. Зараз і дітки будуть цікавитись, в парк сходити, десь туди в центр з'їздити. У Дубні двоє 18-річних місцевих жителів побили працівників поліції. Події розгорталися в понеділок. На лінію 102 зателефонував 17-річний хлопець, який повідомив, що на нього напали двоє чоловіків. Підозрюваних правоохоронці знайшли швидко. Під час спілкування з двома працівниками поліції підозрювані поводили себе агресивно, на зауваження не реагували, а згодом розпочали бійку. В обох поліцейських медики діагностували забої тіла, закриту черепно-мозкову травму, а в одного ще й переламана нога. Дубинчан затримали. Наразі вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Один з них почав наносити тілесні ушкодження 31-річному поліцейському. Тож 27-річна старший лейтенант поліції одразу по рації викликала підмогу. У цей час інший молодик з ножем накинувся на поліцейського, яка зуміла ухилитися від його удару. Та це не зупинило нападника, і він схопив її за волосся та почав наносити удари по всьому тілу. На Рівненському полігоні тривають навчання військовослужбовців оперативного резерву першої черги. Вони відточують майстерність у веденні вогню зі стрілецької зброї та метанні гранат. Особовий склад вдосконалив елементи БАРСу – комплексної системи, до якої входить тактична підготовка, рукопашний бій та тактична медицина. Прес-служба оперативного командування повідомляє на своєму сайті, що військовослужбовці показали достатній рівень набутих навичок і підтвердили готовність до виконання завдань за призначенням. Наша пісня, наша дума не умре, не загине. Під такою назвою у Рівному відбувся перший фестиваль шкільних художніх колективів, присвячений Шевченківським дням. На сцену міського палацу культури вийшло 26 колективів. Це і хори, і вокально-інструментальний ансамбль, і навіть гурт поліського автентичного співу. Проведення фестивалю ініціювало міське об'єднання товариства «Просвіта», взявши участь у проєкті «Рівне – місто унікальних подій». Любимо і вивчали її ще в других, ну, початковій школі, і так вона нам запам'яталася. І так як ми вже учимося в старших класах, і вона для нас, ну, як рідна стала вже. Як результат нашої роботи, ми хочемо видати диск, тому що і музичні керівники, які працюють у дошкільних навчальних закладах, і учителі музики у школах, хай що, практично не можна придбати якраз такі диски, де записані пісні на слова Шевченка. Тому «Просвіта» вирішила саме у той проект включити ось такий напрям. Перемога та поразка – такий підсумок двох домашніх поєдинків Сарненського «Маяка» у першій лізі чемпіонату України з баскетболу проти вінницьких «Зубрів». Після поразки у першій зустрічі 76-87 сарненці взяли реванш у повторній грі 89-76. Найрезультативнішим гравцем «Маяка» в обох матчах став Дмитро Хаблаков. У турнірній таблиці четвертої групи першої ліги сарненці наразі шості. Найближчих вихідних 10 та 11 березня в селі Тини Сарненського району «Маяк» зіграє проти Старого Луцька. Що ж, на цьому поки що ставимо крапку. Більше новин у наших наступних випусках. Найближчий уже менше, ніж за півгодини. До побачення.